Друзі, всім привіт! Якщо у вас цибуля пішла в стрілки, не поспішайте засмучуватись. Після цього відео ви пошкодуєте, що у вас її так мало. Настільки смачною виходить маринована цибуля та стрілки, що ви справді будете думати, де взяти ще. І навіть спитаєте у сусідів чи родичів. Сьогодні покажу я одразу два рецепти, а почну я з маринованої цибулі. Для цього у каструлю наливаю пів-літра питної води. Додаю чайну ложку суміші перців, зверніть увагу, щоб там обов'язково був духмяний перчик та одна гвоздичка. Також кидаю чайну ложку зерен коріандру та один лавровий листочок. Він завжди додає особливу нотку. Далі 30 грамів цукру, не лякайтесь, це не буде солодко. Та 10 грамів солі. Можна і 15, хто любить солоніше. Але навіть 15 занадто солоним не буде. Додаю 100 мл звичайного 9% оцту та ставлю на вогонь. Даю закипіти, кип'ячу всього 1 хвилину, потім вимикаю і даю маринаду повністю охолонути. А поки він охолоджуватиметься, я підготую цибулю. І тут я використовую саме ту, яка вже трішечки почала формувати голівку. Ось та біла соковита частина після маринування просто неймовірна. Зелену частину стрілок відрізаю, вона піде на іншу страву. Тепер беру високу баночку та відміряю по ній висоту цибулі. Усе зайве обрізаю. Важливо, щоб цибулька щільно стояла потім в баночці. Викладаємо стільки, скільки влізе, не шкодуємо, тому що вона настільки смачна, що потім буде замало. Визначившись, скільки цибулі необхідно, підготуємо ще часник та гострий перчик чилі. Часник я поріжу на шматочки, а перчик кільцями. Також знадобиться свіжа зелень, будь-яка, яка є у вас вдома, в мене була вся: селера, кріп, кінза та петрушка. Далі беремо ту саму баночку, на дно кладемо часник, перчик та трохи зелені. Тепер щільно ставимо цибульку так, щоб розмістити її максимальну кількість. І зверху ще часничок, перчик чилі та знову зелень. Заливаю зверху холодним маринадом. Розрахуйте, що його вам знадобиться приблизно половина від об'єму банки. Якщо ж геть трохи не вистачило, можна просто додати води. Намагайтеся всі спеції з вказаної порції покласти до баночки. Далі просто закриваю кришечкою та залишаю хоча б на ніч, а ще краще на добу. І чим довше вона стоїть, тим смачніше стає. Це ідеальна закуска до сала, м'яса, до борщу, до будь-якої страви. А тепер друга страва – це тушковані цибуляні стрілки. Отже, беремо стрілки та вирівнюємо їх не по зрізаному краю, а по тому, де був цвітонос. Так їх зручніше буде обрізати. Цвітоноси нам не потрібні, я їх просто відрізаю, а самі стрілки ріжу на шматочки приблизно 5-7 см. Виглядатимуть вони як зелена спаржева квасоля. А за смаком точно ніхто не здогадається, що це цибуля. Далі на розігріту сковорідку додаю трохи олії, буквально 1 столову ложку, та грамів 30 вершкового масла. Олія не дасть маслу горіти, а масло надасть ніжного вершкового смаку. Потім викладаю нарізані стрілочки і тушкую їх на середньому вогні до напівм'якого стану. Це займає приблизно 10 хвилин. У цей момент, друзі, на кухні стоїть просто неймовірний аромат, наче готується щось зовсім інше та вишукане. І коли пройде зовсім небагато часу, перевіряємо, якщо стрілочки пом'якшали, додаємо 100 мл вершків. Зазвичай я використовую вершки жирністю 10-15%.
Потім додаю пів чайної ложки солі, трохи суміші перців та можна додати улюблену приправу. Даю вершкам трохи випаруватись, соус загущується, а стрілочки просочуються ароматом. І ось на цьому етапі я додаю родзинку страви – це натертий твердий сир. Я використала лише 30 грамів і цього цілком досить. Чекаємо, поки сир розплавиться і з'єднає все у ніжну, тягучу і дуже апетитну масу. Все, страва готова. Це просто фантастика. Навіть ті, хто не любить цибулю, спробувавши ці стрілочки, ніколи не здогадається, що це вона. Обов'язково спробуйте обидва рецепти і потім поділіться в коментарях, чи шкодуєте ви, що ваша цибулька пішла в стрілочки. Смачного, друзі!